ганебної поведінки військовослужбовців батальйону. От з цього приводу я хотів би вам дещо пояснити. На сьогоднішній день і поки що вони дійсно являються військовослужбовцями, на жаль, нашого батальйону. Ці військовослужбовці були переведені наказом командувача військо-оперативного командування в наш батальйон. Всі вони до цього проходили службу в 51-й окремій механізованій бригаді. Вони не є тернополянами, я не загострюю на цьому увагу. Троє з них з Волині, один з Рівненської області. Прізвище я вам скажу, обов'язково скажу. Це молодший сержант Шитіков, молодший сержант Федорук, рядовий Оніщук і рядовий Трус. Перш за все, як офіцер, як командир батальйону, я хочу вибачитися перед тернополянами за поведінку цих, мені важко їх назвати, і практично я не можу їх назвати військовослужбовцями, і людьми так само. Але перед цією громадою Тернопілля я прошу вибачення. Ви можете їх побачити, вон вони стоять. Що чекає їх? Що їх чекає? Я не буду зараз витрачати ваш час, ви можете це прочитати, можете це опублікувати. Такі листи будуть направлені на адреси і особисто головам селищних рад і головам районних державних адміністрацій. І так само мерам.